На охоронця музею-заповідника Олександра Миколаєвича напали приблизно о пів на четверту ночі. Коли чоловік обходив територію, побачив трьох людей у масках. Здійснили напад на нього, повалили на землю, завдали тілесних ушкоджень, потім зв'язали, проникли в приміщення музею. У охоронця відібрали телефон та ключі. Один із нападників залишався з ним на дворі. Невідомі всередині музею викрали 6 книг. Одна – 18 століття, решта – 19-го. Ці підручники не належали письменнику чи його родині, але мають історичну цінність. Це підручники, за якими навчалися гімназисти в Ніжинській гімназії вищих наук в той період, коли навчався там Микола Гоголь. Це книги того періоду, коли він там навчався. Також злочинці взяли акварельний портрет та карикатуру. Матеріальну цінність викрадених речей працівники музею назвати не можуть. Експертна оцінка з'явиться згодом від компетентних органів. І вони цінні, перш за все, для колекціонерів. І колекціонерів не просто книг, а саме тих колекціонерів, які можуть колекціонувати підручники. Правоохоронці розслідують злочин. Винуватцям загрожує від 7 до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Кримінальне провадження відкрито за частиною 3 статті 187 Кримінального кодексу України. Це розбійний напад з проникненням у помешкання або інше приміщення. В рамках цього кримінального провадження призначено ряд оперативно-слідчих заходів, які зараз і тривають. Національний музей-заповідник Миколи Гоголя розташований на місці маєтку родини письменника, де минули дитячі та юнацькі роки автора вечорів на хуторі біля Диканьки. Ірина Соляник, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.